коли потрапив у військо, то, мабуть, найважче було це, коли ти не керуєш більше своїм графіком життя. Технологічність застосування на запорізькому напрямку на порядок вище, ніж була на Бахмуті. Ворог не застосовує вже таку кількість техніки для того, щоб захопити якусь територію. Безперервно працювала артилерія Сил оборони України. Вони йшли для того, щоб просто померти на тих вулицях. Садівник, сьогодні хочемо поговорити про ваш бойовий шлях. Розкажіть, будь ласка, як ви долучилися до підрозділу і взагалі як ви потрапили у військо? Бойовий шлях в мене почався з початку широкомасштабної війни. В перший же день я пішов у військкомат. Направили мене спочатку в ТРО, де відбувалось комплектування. Там же на другий день отримав зброю і почав, скажімо так, свою військову кар'єру. На початку війни я був проїздом у своїх батьків в моєму рідному місті Умань. І так склалося, що якраз і там і пішов разом з батьком в центр комплектації територіальної оборони міста Умань. Там був близько півроку, трошки більше, 7 місяців, тому що вже коли пройшла весна, бачучи рівень, скажімо так, загострення ситуації, вбачав, що це все-таки потребує більше вдосконалення своїх власних навичок. Я раніше ніколи не служив, і тому почав шукати вже варіанти, де б це я міг, скажімо так, перевестися в підрозділ спеціального призначення. Таким чином отримав досвід в ТРО в батальйоні безпілотних систем. От, там здобув свій перший досвід польотів, також перебував на посаді сержанта з матеріального забезпечення, побачив весь процес комплектації усього підрозділу, ну і в майбутньому потрапив вже через півроку ще в центр спеціального призначення «Омега». Запорізький напрямок для вас не перший. Так, в мене був досвід в 23-му році на Бахмуті, ми в травні повоювали. Там дуже, скажімо так, за невеликий термін, дуже велика кількість інформації про застосування якраз безпілотних систем здобулось мною. Потім перевели на харківський напрямок, більш спокійніший. Вже я, скажімо так, знайшов час донавчитися, пройти ще трошки навчань. І вже тоді отримав посаду в підрозділі Національної гвардії Центру спеціального призначення. Бої під Бахмутом вважаються одним із найзапекліших. Зараз можна сказати, якщо вам можна порівняти, так, це Бахмутський напрямок, Харківський, зараз Запорізький. То на Запорізькому спокійніше в порівнянні, чи є своя специфіка? На Запорізькому напрямку, по-перше, за період ведення бойових дій змінилась тактика противника, але по-друге, вже саме, скажімо так, технологічність застосування на запорізькому напрямку на порядок вище, ніж була на Бахмуті. На Бахмуті це були, скажімо так, такі проби перші застосування звичайних мавіків, звичайних скидів. Тобто зараз запорізький напрямок, я думаю, що дуже технологічно на рівень вище, ніж рік тому в Бахмуті. Чим вам особисто запам'яталися, наприклад, бої під Бахмутом? Тоді для мене вперше було дико бачити такі людські втрати, коли безперервно працювала артилерія Сил оборони України, а ворог заходив, і так як я був пілотом і спостерігав це, скажімо так, в прямому ефірі, для мене було дико, коли йшли, ми їх називали верблюди, люди без зброї зовсім.
Вони йшли просто з рюкзаками, повними набитими якимись боєприпасами. Вони йшли для того, щоб просто померти на тих вулицях, але вночі вже працювали більш досвідчені, скажімо так, ворог, підготовлені кадри ворога. Тобто, мовно кажучи, вони спочатку відволікали увагу живою силою м'ясом, так би мовити, так, а потім вночі вже спеціальних людей підготовлених запускали. Так, більш підготовлені бійці заходили вночі. Ці верблюди просто залишалися на вулицях, тому, скажімо так, досвідченому бійцю не приходилось багато з собою амуніції тягнути. В принципі, ці, як зараз називають місці, штурми, мабуть, і на Запорізькому напрямку присутні. І, тось, я розумію, що, бачучи зараз зміни в тому, що поодиноке переміщення, воно, можливо, навіть раніше так не реагувалося. Зараз поодиноке переміщення ворога вночі просто на позиції, в ротації, десь сховатися в якусь яму, канаву і, ну, вважати це закріпленням, ну, це така сумнівна історія. Навіть зараз роботинський цей виступ, який давався таким важким шляхом, скажімо так, відбиття в 23-му році літком, зараз, можливо, на якихось картах відзначається, що він втрачений, але, чесно кажучи, це одна велика сіра зона, куди заходять поодинокі сили ворога, які там просто помирають. Тобто можна говорити, що зараз ворог на Запорізькому напрямку продовжує застосовувати ту саму тактику, що й на початку на тому ж самому Бахмутському? Так, і навіть не жаліючи тих, скажімо так, людських ресурсів і не бачучи в цьому, скажімо так, результатів якихось, продовжує відправляти сюди просто на загибель людей. Інколи знаходяться більш, скажімо так, не знаю, як сказати, з більш інстинктом самозбереження людей, які здаються там, ну, це хоч можна людьми назвати, тому що, ну, розуміючи, що просто дороги нема далі. Ми перед інтерв'ю з вами неодноразово говорили про те, що війна сучасна, війна змінюється, так? Що можете відзначити у порівнянні з 2022 роком, коли тільки повномасштабне вторгнення розпочалося, і зараз? Як ворог змінює і свою тактику, і стратегію, і, власне, чим війна сучасна? Ну, сучасна війна, вона змінилася тим, що ворог не застосовує вже таку кількість техніки для того, щоб захопити якусь територію. Найбільша, як я вважаю, скажімо так, найбільше досягнення ворога було в тому, що було ефект несподіванки, коли вся країна не була готова. Зараз це, ну, це неможливо, в принципі, з тими технологіями, які володіє Україна, навіть незважаючи на те, що ворога більше, ворог, скажімо так, не цінує людське життя, як ми, якраз, ну, це нас і відрізняє від нього, і швидкість реагування на зміни його дій, на зміни технологій, які застосовуються, якраз і визначає успішність тих операцій, які ми проводимо. Ваша професія творча. В армії місце для творчості є чи немає, і наскільки це творчо? В принципі, з самого початку, коли потрапив у військо, то, мабуть, найважче було це, коли ти не керуєш більше своїм графіком життя. Тобто графіком, коли тобі прокидатися, коли тобі, скажімо так, виконувати якісь завдання. Раніше це було, скажімо так, на власний розсуд, на власні потреби. Зараз це трошки вже маєш зверху командира, який визначає тобі, коли тобі треба інколи і по двоє суток не спати, тому що... Але все це нівелюється тим, що є результат. Мій досвід роботи в цивільному житті завжди стикався з роботою з природою. Це дерева, це, скажімо так, ну, живі, скажімо так,
живі організми, які мають свої закони, і зволікання там, скажімо так, недоцільне. Тому якраз і не зволікати в армії, не зволікати на службі, це також допомогло мені в розвитку. Власне, ви доброволець. І щодо такої зараз, знаєте, тези, особисто ви як ставитесь, я не народжений для війни, зараз можна почути, так, серед деяких цивільних. Як ви до цього ставитесь і як ви це сприймаєте? Ніхто з нас не народжений для війни, але коли війна торкнулася кожного з нас, то треба зробити свій вибір. І тут вже варіанту сховатися просто немає, тому що якби це війна десь, можливо, хтось бачає, що вона десь там на сході, то це дуже невірний, скажімо так, невірний підхід до цього поняття. Вона не на сході, вона широкомасштабна. Тому, якщо ти не долучився зараз до війська, то ти за цих 2 роки війни ти вже мав потратити скільки свого вільного часу саме для того, щоб навчитися воювати. Тому що ворогом десятиліттями було завдяки пропаганді, не знаю, завдяки якимось, можливо, іншими способами. Тобто армія, вона руйнувалася зсередини десятиліттями до того початку. Тобто тому говорили на початку війни про те, що відбудеться все за 3 дні, тому що ворог дуже довго готувався для того, щоб захопити. І я особисто не приймав участь в обороні Києва, але дуже багато моїх побратимів тримали оборону Києва. І я знаю, що це були просто такі самі люди, звичайні, які ніколи не тримали в руках зброї. І якраз ворог на це не розраховував, що відбили якраз просто звичайні люди, які мають, скажімо так, своє власне почуття свободи. І, власне, на завершення, як вас особисто змінила війна? Мабуть, зміни були кардинальні, але, як би це не звучало, якраз за період війни я зустрів своє кохання. Тобто, я якраз дивлюся на позитивні зміни. Не можу сказати, як воно змінилося. Я привик бачити у всьому позитив. Мабуть, це якраз і приводить до якихось успішних операцій. Також, коли ти плануєш заздалегідь декілька кроків вперед. І коли кінцева мета якраз це позитивне, скажімо так, вдала результат цієї операції вдалий, то якраз він тебе як магнітом затягує. Але інколи хочеться не зважати уваги, що тепер я не можу там побувати на морі, як раніше часто я жив на морі. От, деякі обмеження є, але загальна мета, загальна там перемога для нас всіх, вона все-таки це все, не знаю, як це українською мовою правильно сказати, що зашорена лошадь біжить швидше. Тобто, проживаючи до війни в Одесі, я багато спілкувався російською мовою, зараз я повністю змінив своє, скажімо так, спілкування. Раніше при спілкуванні навіть з друзями, в мене багато друзів, ще спілкуються російською мовою. Я раніше якось підстраювався, змінював також на російську мову. Вони звикли мене чути на російській мові. Але це, скажімо так, застосування української мови, воно якраз, мабуть, і такі позитивні, і якісь внутрі виховали в мені якийсь такий стан, коли я готовий до любих несподіванок, до того, що ми, це виховання знутрі до оборони, до стійкості.